Стріла кульбаби, світло на щоці і павутинки ніжності на віях. У долоні день, як зламана лилія, прив'яло пахне. І в усі кінці летять гінці на кониках зелених, усім звістують, що на зламі дня любов ступає світом навмання, їй трави простеляють гобелени, дерева зводять золоті церкви і дзвонять в дзвони кетяги боскові. Про світ, який народжений з любові й облитий світлом з ніг до голови.